Зруйновані домівки, політичні карикатури, зображення постраждалих та національні гасла. Таке сьогодення відобразили митці в своїх роботах, які презентують на виставці «Щоб пам'ятати» у Музеї історії міста Києва. На відкриття експозиції завітала наша Юлія Нічволода. Музейно-виставковий центр історії Києва презентував виставку образотворчого мистецтва. Сучасні живопис, графіку та інші твори зберігають як скарб українського та світового мистецтв. Адже у майбутньому культурні артефакти розповідатимуть нащадкам про важкі та героїчні часи російсько-української війни. Саме ця виставка цікава тим, що ми маємо усвідомлювати те, що відбувається сьогодні, це завтра стає історією. І дуже приємною. Важливо, що такі заходи відбуваються саме в Музеї історії міста Києва, коли ми маємо можливість ознайомитися з роботами саме київських митців, які фіксують сьогодення. Відомі митці та художники-початківці у своїх творах фіксують власне трагічне світосприйняття від початку російської агресії у 2014 році. Проте більша частина експозиції, що пам'ятати, це мистецьке висловлювання, створене від початку повномасштабного вторгнення 24 лютого цього року. Дуже багато рефлексій після окупації Київської області, яка відбувалася, і студентську рефлексію, яка передана через плакати. Це вже через гумор, через якісь інші створення мемів, які ми всі відчули, передаємо, але ми не знаємо, в який спосіб це сприймуть наші нащадки. Тому музейники саме зрозуміли, що треба все це закарбувати в нашій пам'яті. Мистецькі твори для експозиції обирала Катерина Липа. Жінка каже, не могла проігнорувати серію картин Бучанського моргу, створену відомим сучасним художником. Дуже важка серія Віктора Хоменка. Це портрети загиблих. Вона називається «Список опізнання». До проекту залучили 46 художників, які представили 139 робіт. То щоб роздивитись усе, треба обійти два поверхи музею. Моя робота «Poland with Ukraine», так, Польща з Україною. Ми можемо побачити тут уособлення Польщі та України. Польща виступає як Божа Матір, а Україна як Ісус, і Божа Матір огортає своїми крилами Ісуса, тобто допомагаючи від негараздів. Всі ми знаємо, як Польща нам допомагає. Тому ось цей плакат дань. Побачити виставку сучасного українського мистецтва воєнного часу можна до 16 жовтня у Музеї історії міста Києва. Юлія Нічволода, Влад Закресняний. Новини «Правда тут».